Так, я тебе колега, так, лайв-студія на 7-му телеканалі розпочинається. За декілька хвилин говоримо про результат зустрічі одеських активістів з послом США Йованович. О 17:20 моя колега Світлана Пензова разом з гостями торкнеться проблеми влаштування дітей до дитсадка. О 18:20 Олександр Полуєв та Анна Полякова детально розберуть закон про мову, який ухвалили вчора народні депутати. А о 19:20 говоримо про видачу російських паспортів жителям ОРДЛО. А зараз до іншої теми. У команді Володимира Зеленського заявили, що в рамках Конституції теоретично можливий розпуск парламенту після інавгурації президента. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомив речник штабу Зеленського Дмитро Разумков. Цитую. В рамках діючої Конституції, якщо це буде дозволено, то теоретично так. Особливо після подій, які відбувалися в останні дні, пов'язані зі спробою урізати повноваження. І на цю тему зараз поспілкуємось з політологом. З нами на зв'язку Петро Олещук. Петра, вітаємо вас. Петра, ви нас чуєте? Так, чую. На вашу думку, наскільки все ж можливий такий розвиток подій, що Володимир Зеленський після інавгурації розпустить парламент і у нас відбудуться дострокові вибори? Ну, наскільки ми знаємо, ця ситуація є певною юридичною колізією, яка на даний момент ще повністю не вирішена. Крім того, ми не знаємо дати інавгурації відповідно того, наскільки це можна буде, бодай, теоретично реалізувати. Ну і крім того, не зовсім очевидним є мотивація даного рішення, тому що насправді воно має для суб'єкта, який може його ухвалити, як позитивні, так і негативні сторони. Тому насправді я би не став говорити про це як про факт. Можливо, це про це швидше варто говорити як про елемент політичних торгів із тим самим парламентом, де ми знаємо, зараз піднімається питання про закон про президента, який суттєво президентське повноваження обмежує. Якщо дострокові вибори не відбудуться, чи знайде спільну мову Володимир Зеленський з цим парламентом? Ну, зрозуміло, що досить важко буде це все реалізовувати, тому що на даний момент навряд чи цей парламент можна позначити як достатньо дружній по відношенню до нього, ознакою чого є, бодай, те саме голосування за мовне законодавство. Тож, в принципі, якоїсь конструктивної роботи, мабуть, не буде, але буде таке от відкрите або важко приховане протистояння, яке буде зводитись до взаємних обвинувачень і спроб використовувати ці обвинувачення з метою заробити певний політичний капітал. І ще таке питання, на вашу думку, які фракції намагатимуться домовитися з Зеленським? Ну, я думаю, так або інакше всі, але питання в тому, що може бути питанням цих домовленостей. Тому що, очевидно, вони просто так домовлятися не будуть, вони будуть очікувати для себе певних преференцій і певних поступок. І чи готовий він буде на це піти, це велике питання. Ну що ж, подивимось. Дякуємо за ваш коментар. Петро Олещук, політолог, був з нами на телефонному зв'язку. А я додам, що напередодні Володимир Зеленський записав відео, якому звинуватив ЦВК у затягуванні оголошення результатів виборів. Всім привіт. Привіт, Україно. А ви знаєте, зараз відбуваються дуже кумедні речі. Перемога є, а повноважень немає. Хтось від мене булаву ховає. Що відбувається, я поясню. ЦВК затягує офіційне оголошення результатів. Чому? Щоб Верховна Рада могла затягувати дату призначення для інаугурації. Щоб інаугурація була після 27 травня. Чому? Щоб у президента Зеленського не було навіть можливості думати про розпуск Верховної Ради. Хоча мені здається, що це несправедливо. Президент, у якого довіра 73%, має принаймні право думати про це. І має право мати цю можливість. Система боїться.
Це значить одне. Ми всіх переможемо. Усе буде добре. Усе буде добре навіть не на 73%, а на всі 100. Всіх зі святом, з Великоднем, з Пасхи. Вітаю. А ось у ЦВК розповіли, що згідно з законом у них є 10 днів для встановлення результату. І станом на 25 квітня ЦВК приймає протоколи від окружних виборчих комісій з безпрецедентною швидкістю. Закон про президента, який пропонує «Самопоміч», має всіх об'єднати. Таке переконання в ефірі ток-шоу «Прожектор» озвучив лідер цієї політичної сили, міський голова Львова Андрій Садовий. Ми цей закон мали би мати в країні ще 27 років назад, тому що в нас чітко не прописані повноваження президента і уряду. Цей закон на сьогоднішній день ми передали команді Зеленського. Він виграв вибори президента, його юристи доопрацьовують цей закон, і ми очікуємо, що вже закон в їхній редакції, так як вони вважають за потрібне, тому що вони сьогодні мають найвищий рівень довіри, вже буде запропонований для розгляду парламентом. Чи це буде сьогоднішній парламент, чи це буде парламент наступний, це все дуже залежить від багатьох факторів. Про що я маю на увазі? По-перше, закон про президента – це має бути закон консенсусу. Він має всіх об'єднати – президента, парламент, громадські організації, експертні середовища. Чи може сьогоднішній парламент прийняти цей закон? Виключно теоретично. Що для цього треба? Першим ділом парламент негайно має прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Тому що сьогодні рівень довіри до парламенту – ноль. Наступний крок. Парламент має прийняти другий закон про вибори, відкриті списки, пропорційна ситуація. От якщо парламент прийме ці два закони, можливо, рівень довіри до парламенту трошки підніметься, тільки тоді можна розглядати закон про президента, якщо цей закон буде законом консенсусу. А повністю вчорашній ефір ток-шоу «Прожектор» ви можете переглянути на сайті 7-го телеканалу у розділі «Прожектор». Тема вчорашнього ефіру за місяць до інавгурації – історичні закони та політична міграція. Ну і вже за кілька хвилин у цій студії ми будемо говорити про те, як одеські активісти зустрілися з послом Сполучених Штатів Америки Марі Йованович. Буде цікаво, дочекайтеся.